Ласкаво прошу до мого спортзалу. Ласкаво прошу до мого спортзалу. Я тренуюся тут тричі на тиждень. Я тренуюся тут тричі на тиждень. Я завжди приношу чистий рушник. Я завжди приношу чистий рушник. Сьогодні я покажу тобі свої різні вправи. Сьогодні я покажу тобі свої різні вправи. Перед початком потрібно розігрітися. Перед початком потрібно розігрітися. Щоб розігрітися, я виконую кілька вправ на розтяжку. Щоб розігрітися, я виконую кілька вправ на розтяжку. Отже, тепер я готовий розпочати. Отже, тепер я готовий розпочати. Спочатку я виконую стрибки зі скакалкою. Спочатку я виконую стрибки зі скакалкою. Стрибки зі скакалкою ідеальне тренування на витривалість. Стрибки зі скакалкою ідеальне тренування на витривалість. Перейдемо до віджимань. Перейдемо до віджимань. Я завжди виконую сто віджимань. Я завжди виконую сто віджимань. Під час цього я інколи використовую обтяження. Під час цього я інколи. Використовую обтяження. Зараз я покажу тобі свою улюблену вправу. Зараз я покажу тобі свою улюблену вправу. Я постійно виконую підтягування. Я постійно виконую підтягування. Я роблю невелику перерву між кожною вправою. Я роблю невелику перерву між кожною вправою. Ще одна важлива вправа підйом корпуса. Ще одна важлива вправа підйом корпуса. Підйом корпуса дійсно змусить вас попотіти. Підйом корпуса. Дійсно змусить вас попотіти. На щастя, я приніс свій рушник. На щастя я приніс свій рушник. Гирі знаходяться тут зліва. Гирі знаходяться тут зліва. Я сідаю і проробляю біцепси. Я сідаю і проробляю біцепси. Потім я проробляю трицепси. Потім я проробляю трицепси. Мені для цього не потрібні гирі. Мені для цього не потрібні гирі. Хоча інколи я піднімаю важкі гирі. Хоча інколи. Я піднімаю важкі гирі. Коли у мене поганий настрій, я виконую наступну вправу. Коли у мене поганий настрій, я виконую наступну вправу. Я б'ю по боксерській груші. Я бю по боксерській груші. На сам кінець я бігаю на біговій доріжці. На сам кінець, я бігаю. На біговій доріжці? Маєш якісь фітнес поради для мене? Маєш якісь фітнес поради для мене? Ти теж відвідуєш спортзал? Ти теж відвідуєш спортзал? Які вправи ти виконуєш? Які вправи ти виконуєш? Зараз я збираюся з'їсти трохи шоколаду. Зараз я збираюся з'їсти трохи шоколаду.